захисники Маріуполя. Ми команда 27-ї української антарктичної експедиції. Підтримуємо кожного українського воїна, що боронить наші рубежі на території Азовсталі. Ми цінуємо і пишаємось вашою військовою доблестю, відданістю народу України, незламністю, що за межею людських можливостей. Щомиті ви в думках і серцях кожного із нас. Станція Академік Вернадський з вами. Антарктида з вами. Весь світ з вами. Маріуполь – це Україна!